Сельгасавіяція на службі у аграрію Могилівщини. Повітряний транспорт працює у двох районах в області – Кіровським і Могилівським. Самоліти обслуговують полі сільських господарок «Рассвіти» і «Зара». Зараз йде підкормка озімих зернівих і рапса. У агрокомбінаті «Зара» працюють одразу два самоліти Ан-2. За день тут роблять 40 польотів. У виніку за зміну авіагрупа виконує той же об'єм праці, що колова техніка за тиждень. У господарці вже 9 років експлуатують під час весіння польових робот самоліти. Ефекти від їх праці для господарки відовочні. Наприклад, літось у агрокомбінаті «Зара» уроджайних зернівих склала амаль 80 центнерів з гектара. У цілому при допомозі сільгасавіяції мінеральне угнаєння в області внесене вже на площі 5 тисяч гектарів. Про тиждень господарки приступить до другої підкормки.